Миколаївщина однією з перших в Україні приєдналася до системи електронних держзакупівель на майданчику Прозоро. На необхідності активніше її використовувати в роботі і проводити відкриті конкурси наголосили під час виїзної колегії обласної державної адміністрації в Первомайську. Закон про публічні закупівлі ухвалили наприкінці минулого року. Ним передбачений повний перехід на систему електронних закупівель. У Миколаївській області в системі «Прозоро» зареєструвалися всі структурні підрозділи облдержадміністрації, райони, міста, крім Очакова та Первомайська. Важно не просто зареєструватися, а важно ще й приймати участь. Тобто заявлятися на проведення тендерів, і ви побачите результат. За минулий рік в області надано 1395 заявок, за якими проведено більше 600 тендерів. Лідером серед міст обласного значення є Южноукраїнськ. За кількістю тендерів і зекономлених коштів лідирують Департамент освіти, науки та молоді, відділ з питань спорту та фізичної культури, управління охорони здоров'я. Я вам хочу сказати, що скора допомога, здравоохранення провели буквально на минулій тижні. Также тендер через систему электронных закупок на сумму 200 тысяч гривен. Так вот, экономия составила 50 тысяч гривен. И дополнительно они приобретут еще более 10 комплектов шин. Прозоро – пілотний проект електронної системи публічних закупівель, що дозволяє онлайн продавати державі. Як стверджують розробники, метою є забезпечення прозорості процесу держзакупівель і підвищення довіри з боку бізнесу, боротьба з корупцією. Раніше підозрілі схеми з вибором переможця. З Прозоро усі документи відкриті. Після завершення тендеру можна подивитися, що пропонували конкуренти, і навіть скаргу подати онлайн. За результатами впровадження проєкту Миколаївщина посідає четверте місце, хоча лише одиниці намагаються працювати в цій системі. Та з початку цього року закон про публічні закупівлі став обов'язковим для всіх органів виконавчої влади. Осуществляють закупки товарів, робот, услуг, починаючи з 10 тисяч гривень, через систему електронних закупок «Прозоро», а також вжити всіх заходів касательно обеспечения перехода на систему электронных закупок подчиненных структур. У Миколаївській області планують провести семінари та тренінги з впровадження системи електронних закупівель. Тетяна Гуменна, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.